Близько 9 ранку жителька мікрорайону Озерна, що у Хмельницькому, ще здалеку примітила – місцева водойма стала яскравою. Сьогодні я вийшла на балкон, було все озеро червоне. Далі часу воно вже все червоне було. Ну вже таку по боках воно вже уходило. Ось рибак сидить. Я кажу, мужчина, ви тут ловите рибу. Я потім підійшла туди, вона смердиться, вода, і от там вже спливає рибка. Вже маленька рибка плаває. Нема нікого, ці діди половили рибу та й пішли. Ну яка Боже, ну ми тут живемо, ну ми тут дихаємо. Ну це не без того, тільки що виляли десь. Стурбована побаченим, пані Галина звернулася до правоохоронців. Отримано повідомлення, а саме звернення інформаційного характеру від мешканки, що на її думку невідомі особи зливають невідому речовину червоного кольору в озеро. Екологічна інспекція в Хмельницькій області. Подивіться, так, воно не схоже на цвітіння, подивіться, воно все сферичної форми. За результатами досліджень встановлено перевищення гранично допустимої концентрації по залізу загальному, по азотоамонійному і по хімічному споживанню кисню. На вході водойму струмка жодних перевищень не зафіксовано, а самі перевищення вже зафіксовані водойми. Що може свідчити про те, що забруднення надійшло або шляхом вливання забруднюючих речовин з якогось автотранспорту, або шляхом потрапляння через мережу зливової каналізації, яка є виведена у дану водойму. Попри це, флорі і фауні озера нічого не загрожує, запевнили екологи. Разом з тим, на час проведення обстеження водойми і відборів проб було вимірено міст кисню. Міст кисню у водоймі був більше, ніж 10 мг на дециметр кубічних, а мінімальний міст кисню, який допускається, 4 мг на дециметр кубічних. Це говорить про те, що на той час водним живим ресурсам, зокрема риби, дана ситуація не загрожувала. І нам найближчий час буде повторно проведено відбір проб для того, щоб простежити, як вплинула дана ситуація на водойму. На даний час жодного забарвлення немає і вода приходить в норму. Тетяна Ворожцова для інформаційного випуску.